Пожежа у другому навчальному корпусі Хмельницького національного університету виникла зранку. Вогонь спалахнув на першому поверсі у тамтешній коморі. Було сильне задимлення по всіх трьох поверхах будівлі, було заблоковані димом всі евакуаційні виходи. У такій ситуації вибратися з приміщення для людей, котрі знаходилися всередині, стало неможливо. Громадян довелося евакуювати за допомогою висувної драбини. Ніхто не постраждав. Жіночка, вона знаходилася на другому поверсі от цього здання. От, ну, буквально було кілька хвилин, то що, ну, скажімо так, нічого там особливо серйозного з нею не случилось. До гасіння пожежі залучалося 20 рятувальників та 5 одиниць спецтехніки. Пожежу ліквідували на початковій стадії, тож навчальний корпус великих ушкоджень не зазнав. Причиною послужило халатне відношення одної з співробітниць до своїх посадових обов'язків. Ну і причина буде встановлена. За версією надзвичайників, загоряння сталося через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових електроприладів. Світлана Русіна для інформаційного випуску.